Свіжі зелень та овочі на ринках міста уже з'явились. Зараз, твердять продавці, майже ніхто не відмовляє собі і бере зеленину. Кожен другий не втримується від купівлі редиски. Найбільше беруть зелень. Це черемша, петрушка, укропчик, салат і шпінатик. В ньому найбільше вітамінів. Ужгородці так скучили за свіжою зеленню і вітамінами, що купують перші весняні овочі без остраху. Кажуть, вони пахнуть і смакують майже як звичайні, ґрунтові. Утім, більшість мешканців страхуються щодо помідорів та огірків. Чекають сезону. Огірки, помідори ще не смачні, але редиска, шпінат, свіжу зелень – це ми використовуємо з задоволенням. Так що раді, що вже весна прийшла нарешті, черемша. Тобто то, що люди збирають своє, вирощують. А то, що привозне, звісно, які можуть бути помідори ще в березні місяці. Відлякують покупців не лише хімікати, а й цінники. Коштує зелена продукція немало. За кілограм свіжих огірків на міському ринку доведеться віддати 35 гривень. Дорога цьогоріч і редиска – 8-9 гривень за пучок. Зелена цибуля – 5 гривень, петрушка – 4. По-перше, дуже дорого, а по-друге, я думаю, що там багато хімікатів. А огірки, помідори ще не беру, і редиску ще не беру. Пізніше. Тому що це, я думаю, що це ще хімікати. Не вистачає грошей. Імпортні овочі найдорожчі. Уже нині мають захмарні ціни. Помідори – півсотні гривень, болгарський перець – 80. Та навіть це, кажуть продавці, не межа. До Великодніх свят, прогнозують, ціни на них зростатимуть і далі. Я думаю, що тенденція буде трошки рости, бо якби наразі паска йде, якби так. Ну, редиска 8 гривень. Де з області везете редиску? Ну, це і Мукачівський район, деякі є села Ужгородського району і так далі. Без ГМО. Без ГМО та чи без нітратів – беремося перевірити. Купуємо петрушку, редиску і кілька огірків. Але куштувати не поспішаємо. Спершу йдемо у лабораторію, аби переконатися, що користі від вживання ранньої городини буде більше, ніж шкоди. Перш ніж дослідити, фахівець очищує і подрібнює городину, відтак зважує продукт, щоб потім визначити концентрацію вмісту нітратів. Для аналізу використовується спеціальна техніка. Уся процедура займає всього 5 хвилин. В редисці 580 мг на кілограм і в петрушці 36,6. Редиска і петрушка придатні для вжитку, а огірки перевищують трошечки, тому що допустима концентрація 300 мг на кілограм, а в нашому дослідженому взірці 349. А це значить, що з огірками ще краще трохи зачекати, бо їсти їх зараз можна не усім. Умовно придатна до їжі, умовно. Тобто це за винятком дітей і хворих людей. Таке положення, що накопичується більш всього у шкірці, у кончиках. Окрім обрізання шкірки, незайвим буде і вимочування у воді. Шкідливі речовини також вийдуть із парою, якщо під час варіння овочів не накривати їх кришкою.